Праздник Покрови Пресвятої Богородиці для українського народу є днем великого вияву любові та вдячності Пресвятій Богородиці та днем радісної прослави і звеличення її покрови і заступництва. В стихірах на вечірні я хочу зачитати, що саме йдеться у цій стихірі, як стихіра описує покров Пресвятої Богородиці, її значення і наповнення для нас. Пречиста Богородице, ти для скорботних велика заступниця, негайна помічниця, спасіння та підпора людства, море ласки, джерело Божої мудрості, покров для світу. Тим-то ми вірні урочисто прославмо, її світлий покров співаючи. Радуйся, благодатна з тобою Господь, що через тебе подає світові велику милість і опіку. Діва Марія є заступницею і хоронителькою всіх, хто звертається до неї в молитвах і покриває їх покровом своєї любові. Люди, вимолюючи в Бога помочі, завжди звертаються і до неї, бо вважають, що Пресвята Богородиця, переживши мученицьку смерть свого сина, не допустить на землі неправди і несправедливості. Це свято для нас є урочистим, і воно повинно нас спонукати, щоб ми глибше приглядалися до цієї ікони, в якій показано, як Пресвята Богородиця своїм омофором покриває весь наш люд. В храмі Матері Божої неустанної помочі, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі, напередодні Покрови у п'ятницю 12 жовтня, після літургії, яка розпочинається о 18 годині, будуть роздумувати над значенням для християнина Святого Письма. Такі роздуми над Святим Писанням відбуватимуться щоп'ятниці, каже настоятель храму отець Василь Ліниця. І завданням є сьогодні людині пояснити, роз'яснити, яке значення має Святе Писання сьогодні, щоб його краще зрозуміти, щоб це Слово Боже, яке ми чуємо на святій літургії, краще для нас було найближчим, і щоб, як це зерно добре, яке падає в наші серця, приносило добрі плоди в нашому християнському житті. На покрови Пресвятої Богородиці люди йшли в храми родинами, щоб в молитві випросити милості і заступництва Божої Матері.